Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбунчук. І зараз говоримо про те, що народні депутати так в комісіях проголосували за заборону цирків із тваринами. Що це означає? І, власне, про це ми зараз поговоримо з зоозахисниками Дніпра. В наших гостях Максим Гошовський та Інеса Капінос. Я вас вітаю. Вже ж, Максиме, почнемо з вас. Вам слово. Розкажіть, будь ласка, так, законодавчу сторону. Як було раніше, та що змінилося? Невже цирків з тваринами в Україні більше не буде? По факту, цирк животных вообще не должен существовать как таковые, да, как все зоозащитники об этом всегда говорили и будут говорить, потому что там, к сожалению, к огромнейшему, в основном это все издевались над животными, не меньше, не больше, как сказать. По закону у нас были уже переходные положения, по которым до 30-го года не должно было быть уже животных вообще в цирке, по факту. Вот сейчас это просто законопроект, который немножечко нам даст быстрее избавиться от этой жестокости в цирках. По факту у нас в каждом городе, в каждом регионе есть правила содержания животных, как домашних, так и диких животных. Вот. И у нас, например, в регионе, в городе было давно-давно уже прописано о том, что у нас запрещены перевозные цирки, цирки шапито и так далее с животными. Поэтому по факту это просто уже законопроект, который будет на всеукраинском уровне. Чи ознайомилися ви з цим законопроектом та що він передбачає, і чи, можливо, якісь пункти вас здивували або приємно, або ні? Ну, на самом деле, как я сказал, уже у нас в регионах подобные законопроекты, именно региональные правила уже были. Вот. Благодаря этим пунктам это будет ужесточение наказания некоторых, да, если люди будут все-таки использовать животных в цирках. Ну и в основном это, конечно же, запрет полномасштабный их использования вообще. Это надо, это полезно. Дякую вам, пані Інесо. До вас питання. Наскільки це є проблемою? Адже коли приходиш в цирк, так от не зовсім люди розуміють або не хочуть розуміти, да, в яких умовах можуть дресируватися тварини. Як багато прецедентів є і в нашій області, і в Україні, і скільки вам доводилося рятувати таких тварин, чи доводилося? Спочатку про основні проблеми, які існують у сучасних цирках. Це, по-перше, умови утримання, навіть не жорстокість дресури, там, де тварин через біль, через голод змушують робити якісь трюки, щось робити, те, що тварина не буде робити в здравому глузді. А по-друге, першою проблемою є умови утримання, бо жоден цирк не може надати тих умов біологічних потреб тварини, навіть мінімальних. Вони зазвичай утримуються в настільки тісних клітках, що тварина проживає досить короткий вік і має травми фізичного розвитку, психічні травми отримують тварини. Дуже багато випадків у цирках, не треба далеко ходити, там, де тварини, дикі тварини, великі дикі тварини, вони проявляють жорстокість під час виступу або під час дресування і нерідко закінчується якоюсь трагедією або для тварини, або для дресирувальника. Особисто мені не доводилося рятувати саме з цирків тварин, доводилося рятувати з контактних зоопарків. Це ще один філіал пекла для тварин на землі. Також заради розваги використовую тварин, які просто від постійного галасу, світла, контакту з людьми сходять з розуму, проявляють агресію. І таких тварин ми забирали. Це було два єноти полоскуна з контактних зоопарків. Також індустрія дуже жорстока, на мій погляд, але у цирках проблема є масштабніше, тому що в нас майже в кожному місті функціонує цирк, державний цирк. Я вже мовчу про ті пересувні шапіто, які досі є на Україні. Ну, только сейчас, секундочку, хотіла ще одну річ сказати. Наприклад, у нас в Дніпрі, у нас цирк такого существує, але у нас немає ні одної трупи, в которой бы, например, были бы выставы, да, связанные там, с животными, либо что-то в этом. Поэтому у нас в основном животные все привозные были сюда. Из-за этого это была огромнейшая проблема и трагедия, потому что животных везли даже из других стран сюда, в маленьких клетках. Они даже во время перевозки, у них не было нужных документов,
тестов на этих животных. А как бы все прекрасно понимают, что когда приезжает дикое животное в цирк, и оно контачит с детьми, либо с взрослыми людьми, и ты не знаешь, какие документы у этого есть животного, это всегда очень сильно ужасно, и как бы мало того, что перевозят, так еще и санитария полнейшая. Я хотіла ще нагадати, ті люди, які йдуть на виставу, вони зазвичай не задумуються просто, яким чином ці тварини потрапляють до цирку. Їх купують, завозять контрабандою, та, наприклад, щоб забрати з природи маленьку тварину, дитинча, тієї ж мавпи чи маленького дельфіна для дельфінарію дістати, то зазвичай доводиться просто перебити всю родину, аби отримати цього малюка і його дресирувати і подальшому перепродати для циркових вистав. Це така зворотня сторона цієї індустрії жорстока. І ще хотіла нагадати, там один випадок був, який особисто мені дуже запам'ятався. Ще з мого студентського життя я вчилася на ветеринарного лікаря, і одного разу до нас на ветеринарний факультет привезли велику мавпу, я не пам'ятаю, чи то горила, може, була, і де наш лікар на той момент констатував факт смерті, робив експертизу. А стався розрив серця одразу після вистави. Це на той момент просто настільки різалась мені в пам'ять. З тих пір я вже знаю, що цирк – це дуже жорстоко. У нас у всіх є такі, наверное, вещи. У мене, наприклад, самое первое – це в 6 лет, коли я в цирке, здесь, кстати, в Дніпрі, в цирке пішов вместе з мамою, і во время антракта обезьянка вискочила на... Ну, место, где обычно она выступает, ее затащили обратно, и с такой силой ее избивали, что это слышали все вокруг абсолютно, и после этого половина зала просто ушло оттуда. Боже, вот это вот у меня то, что с самого детства, с мальства в голове осталось, именно, наверное, поэтому я стал зоозащитником в итоге. Власне, в інтернеті дуже багато відео знущання і на арені, і за лаштунками. Ми всі пам'ятаємо відео в минулому році, так, коли просто величезний слон просто впав, так, на цирку. Чому тільки зараз? І невже так цирковий бізнес з тваринами такий вигідний бізнесменам, що це відбувається? На самом деле, настільки він вигідний, як, скоріше, це діло привички, люди просто не вміють нічого більше робити, тому що там є елементарна спілка директоров цирков по Украине, они все пришли тоже в Верховную Раду и начали просить, чтобы этот законопроект отменили, потому что как же так, как же мы будем без работы, мы же останемся, мы же ничего больше делать не можем. А по факту это просто-напросто нецивилизованно, это ужасно. То же самое, почему, например, у нас там выставки с кунсткамерой нет, да, почему там прочее, потом всяких вещей. Ну, они, к сожалению, свою работу пытаются оправдать вот такими вещами. Они могут спокойно перестроить любой цирк на то, чтобы там выступали люди цирковые, какие-то другие же есть. Почти во всем мире уже запрещены цирки с животными. Почему мы так поздно до этого доходим? Это тоже еще вопросы. Это дело просто-напросто привычки. Також ще виникає питання, да, як облаштувати тварину, якщо цирк закривається, ну, власне, трупа саме з тваринами. Куди облаштувати тварину, чи є в нашій області та в Україні гідні місця, куди їх можна влаштувати? Як це взагалі має бути і чи прописано це в законі? Ну, мабуть, до вас, Максим, питання. Ну, вообще, у нас по стране є довольно-таки много реабілітаційних центрів именно для определенных животных. Потому что как бы в цирках у нас используется чаще всего это стандартный перечень живности, да, так сказать. Вот. И по факту реабилитационные центры есть. Да, многие из них уже переполнены и не могут никак туда добавить местность, да, территорию и прочее, потому что, опять же, это все в основном связано с арендными платами и так далее. А в законе там есть пункты, посвященные тому, куда этих животных должны передавать. Плюс ко всему есть, на самом деле, законопроект, который там был уже принят в первом чтении, это когда защитники смогут в конце концов забирать животных замученных и так далее в цирках, в затравочных станциях и так далее, притравочных точнее. Вот, поэтому если подходить полностью целенаправленно именно к закону как таковому, он есть, он работает.
Но проблема у нас чаще всего сталкивается именно больше с фактическими людьми, которые должны этим заниматься. То есть та же самая полиция, прочие структуры, они, к сожалению, не хотели чаще всего этим заниматься. И нам приходится зоозащитникам что-то пытаться выдумывать. Но благодаря некоторым законам новым, которые будут, скорее всего, приняты, мы все-таки сможем уже и сами подобными вещами заниматься, да, передавать животных в центры реабилитационные, создавать их в конце концов. То, что, наверное, про спасение диких животных и Неса больше сможет сказать. Так, до речі, больше. Пані Неса, ще хочеться почути від вас трохи детальніше про ті жахіття, які відбуваються в цирку. От, наприклад, дресирування. Дресирування – це знущання над твариною або ні? Вже ж порушення її прав, бо змусити тварину робити якісь речі, зазвичай для цього використовують утримання тварини голодною, потім за їжу вона там виконує якісь трюки. Це ще лайтова версія. А зазвичай через біль, батоги, електрошокери і різноманітні звуки, які подразнюють психіку тварини. Зазвичай так це відбувається. Тож у животних найголовніше у диких, коли їх так сказать, приручают к цирку, это победить волю животного. Угу. То есть оно должно быть просто как тряпочка. Фактично сломать психику. Да. Только это единственный способ, как можно дикое животное заставить выполнять тело. Можу поделитися особисто такою болісною історією, яка сталася зовсім нещодавно. Навесні минулого року ми рятували з фотопослуг лева. Якийсь час він перебував у мене, поки для нього там будували вольєр. І нещодавно він помер. Причина була в тому, що тварина утримувалася у дуже тісній клітці в момент росту. І в неї забракло поживних речовин, мінералів, відбувся дуже запущений рахіт. І на якийсь момент леви ростуть до 3 років, і в нього просто зупинився у рості череп. Тобто мозок продовжував рости. А через те, що тварина отримувала в тісній клітці, годували, звісно, як доведеться, не отримував якісного харчування, то така трагедія в нас трапилася. Ми з київським притулком для диких тварин, ще з однією захисницею з Одеси, Зоєю Великою, ще досі переживаємо цей жах, тому що це була настільки улюблена тварина, настільки контактна, взагалі, як дитина, і у віці 1 рік він помер, довелося його приспати, тому що тварина страшенно мучилася і почав мозочок давити на черепну коробку, і було прийнято рішення його відпустити, тому що якихось альтернатив, операції у нас, на жаль, не проводиться, питання неможливо було вирішити якось з хірургічним втручанням, і це також наслідки діяльності цієї індустрії розваг з тваринами. Настільки коштувала фотографія з левеням. Дякую вам. Питання? Скажіть, будь ласка, щодо психологічного аспекту саме на людей. Тобто люди, які спостерігають за цим всім, які ходять там в цирк і це все бачать, на них це якось впливає і до чого це може призвести? Я думаю, що особливо це впливає на дітей, оскільки дитині потрібно з самого маличку прививати правильну любов до тварин, пояснювати, що це око, це не є норма. Коли діти йдуть на виставу, то дорослі їх просто дурять на елементарні дитячі питання. Ви не знайдете нормальних відповідей, дивлячись на те, що відбувається на арені цирку. Я особисто своїй дитині буду пояснювати, що дика тварина, вона має бути на волі. Я не зможу пояснити оці ватаги і, вибачаюсь, дебільні вистави з ведмедями та левами, там, де їх примушують стрибати в вогняне коло. Це, в першу чергу, для дітей це обман, коли вони бачать цих тварин і їм дорослі нав'язують думку, що це око. Це основний момент, який би я прокоментувала. А якщо, наприклад, щодо дорослих, це може спричинити те, що людина почує свою зверхність і почне сама вдома над якимись тваринами знущатися? Можливо це чи ні?
чи тільки на дітей найбільший вплив? Блін, я не можу однозначно відповісти на це питання, але однозначно, що йти туди, знаючи зараз оцю інформацію, ті люди, які йдуть, вони просто не хочуть знати правди, вона для них незручна, але або не вірять, не знаю, як конкретніше відповісти на ваше питання. Жодна адекватна доросла людина не піде зараз у цирк з тваринами, то не буде отримати від цього задоволення. Якісь питання однозначно виникають у голові. Просто, опять же, даже когда мы каждый год проводим митинги, посвященные зоозащитным всяким вещам, и вот чаще всего у нас они заканчиваются возле цирка именно во время того, когда там идет выступление какого-то цирка с животными. И когда люди идут, мы с ними ведем диалоги, мы им рассказываем о том, что, мол, вы же понимаете, что вы своих детей там обманываете и так далее. И на самом деле некоторые люди разворачиваются и просто говорят, мы не пойдем, действительно, да, я раньше об этом никогда Серьезно? Не задумывалась. Да, такого, да. И, то есть, ну, люди это перемога вже. Ну, потому что как бы иначе, ну, чаще всего люди не задумываются об этом. А потом, когда ты показываешь им фотографию, допустим, либо просто в пример, да, вот, поставьте своего ребенка в клеточку, и пускай он сутки в ней посидит и под себя ходит в туалет. Вот как вам будет? И ребенок сам сидит, например, уже начинает плакать. Мама, что по-настоящему там так к животным относится? Здравомыслящие люди, понятное дело, что говорят, что типа, да-да, все-все, мы больше не будем этим заниматься. Есть, с другой стороны, другие люди, которые говорят о том, что мне дорого вести своего ребенка в саванну, показать ему диких животных в природе. Но человек сам себя обманывает тем самым, что как бы проще заплатить за мучение животного здесь, чем отвезти ребенка куда-то. Но это всегда есть вот вечная проблема, связанная с тем, что просто... Ну, до речі, чи є в нашій області або ще в найближчій Харківській зоопарки з нормальними умовами, куди можна повести дітей? Можливо, екопарк. Екопарк, да. Ми в своє время туди якраз і дали двох львів, о которых я тоді розказував. А можна тебе, будь ласка, розказати тим глядачам теж? Лет 8-10 тому назад, чесно, вже не пам'ятаю, коли поступив нам дзвінок. У нас на юбілейний приїхав цирк Шапіто. Вот. И за день до концерта, до выступления, директор этого цирка уехал, забрав все деньги полностью, которые были. Не помнишь эту историю? Вот. Забрал, по-моему, все деньги и свалил. Естественно, работники цирка поняли, что они не будут выступать бесплатно, и никаких у них не будет. На юбилейном у нас это было. Вот. И просто уехали все вместе. Люди пришли. Ни цирка, ничего, как бы шатры, все осталось, все на месте. Вот, нам позвонили через сутки где-то так, и такие, мол, там контейнер стоит, и мы слышим, кто-то шкребется внутри. Мол, вы же зоозащитники, скорее всего, это какие-то животные. Мы-то приехали, открываем контейнер, там два льва. У нас такие ляп-ляп глазками, мы закрыли, такие, ага, и что нам с ними делать? Вот по факту. Я привык к более маленьким животным. Вот, ну и в итоге, да, потом мы их пристроили. Все тварины, которые потрапляли до мене з сфери розваг, це контактні зоопарки, з цирків потрапляють у притулок для диких тварин у Києві, я спілкуюся з його засновницею, то це завжди тварини-інваліди. Вони або схиблені, мають проблеми з психікою, це якісь циклічні рухи по колу, коли тварина не може зупинитися, коли тварина себе травмує, гризе там задні лапи, кігті, хвіст. Епілептичні такі нападки були також, з того, що я знаю. Але можна поглянути з іншого боку. Зараз наше суспільство стає більш свідомим. І про ці проблеми говорять. Люди вже не бояться такої правди. Вони вже готові прислухатися, відмовитися від розваги, там, що пов'язане з тваринами. Яке майбутнє чекає на наш цирк, то, скоріш за все, це буде голографічний цирк. Мені б так дуже хотілося, як в Німеччині, наприклад, у Гамбурзі діє цирк, де тварин живих замінили 3D-голографічним 3D-виміром. Тобто повний зріст такого слона чи такого лева створюють за допомогою десятків проєкторів, і таким чином дітки йдуть та бачать дійсно яскраву, цікаву, масштабну таку виставу. Ну, і, звісно, там залишаються акробати, різні трюки, фокуси, але цирк може і має бути без жорстокості.
Я вам дякую. На жаль, ефірний час у нас скінчився. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні були зоозахисники Дніпра Максим Гошовський та Інеса Капінос. Говорили про те, що так от наразі проголосували за законопроект за заборону цирків з тваринами в Україні. Давали прогнози, так, як буде далі, і говорили про проблему умов та дресирування тварин в таких, так би мовити, установах. З вами була Анна Гребенчук. Дякую за увагу.